Вже всі паперові протоколи привезли члени окружних виборчих комісій до ЦВК. І зараз у відомстві опрацьовують останній виборчий документ. Потім мають оголосити кінцеві результати голосування у першому турі президентських виборів. У ЦВК працює зараз кореспондентка «П'ятого» Еваліна Михайленко і готова нам розказати усі деталі. Евеліно, ще раз вітаю. Отже, чи сказали в ЦВК, коли вже нарешті вони офіційно підіб'ють підсумки першого туру президентських виборів? Вітаю тебе, Катю. Після обідньої перерви Центральна виборча комісія розпочала роботу о 15-й годині, близько 15-ї. За цей час до столиці встигли прибути дві делегації з окружних виборчих комісій, це з Херсонської та Миколаївської областей. Власне, вони останні, хто здає документи до по першому колу. І на питання, чому ж, власне, так довго везли документи, відповідають, що перше, в них велика географія і довго чекали, доки члени ДВК привезуть документи. І друге, це дуже прискіпливо перевіряли документи, щоб їх не відправили на доопрацювання чи уточнення. Пропоную далі послухати пряму мову. Чому так довго? Це дуже просто об'ясняється. Діло в тому, що у нас округ, він розположений не в самому місті. Вернее, і город тоже цепляет, Заводский район, но у нас еще есть Николаевский район, Очаковский район и город Очаков. Поэтому у нас обширная территория по площади, и людям было, естественно, добираться сложно, понимаете? Вот только из-за этого мы немножко задержались. У нас 5 районов, які 176 округ. И бачите, дійсно, там дуже багато далеко їхати, дуже погані дороги. І тому люди дуже довго їздять по цим дорогам. Але й були такі не помилки, але треба було це підрахувати так, щоб не було помилок, щоб тут потім не красніти, там не красніти. Тому так довго прискітливо все робили, щоб було точно, зрозуміло, ясно їздити тільки один раз. Що вони до нас, що ми сюди до вас, Київ. Нагадаю, за ранок Центральна виборча комісія прийняла 9 протоколів із мокрими печатками і також усі виборчі документи із закордонних дільниць. І зараз ось закінчує приймати з Херсонської області та Миколаївської областей остаточні результати першого туру виборів президента попередньо можуть бути встановлені вже цієї неділі, тобто 7 квітня. Далі пропоную послухати заступника голови Центрвиборчкому. В разі, якщо все буде нормально і всі окружні виборчі комісії встигнуть уточнити протоколи, за завтрашній день ми зробимо практично всі процедури для того, щоб післязавтра встановити результати виборів. Але наголошую на тому, що це попередня інформація. Попри те, що Центральна виборча комісія закінчує приймати документи по першому колу, на завтра роботи також вистачає, оскільки низку документів відправили на доопрацювання. Це близько 20 на зараз відома така цифра. І водночас, як тільки оголосять офіційні результати по першому туру і оголосять про другий тур, виборці зможуть тільки тоді йти до реєстрів виборців, щоб змінити місце голосування. Поки це вся інформація в студії.